Сьогодні Шостка відома в Україні своїм славним минулим, саме як місто хіміків і оборонників. Але успішно творить і свою сучасну історію. Північна столиця Сумщини розвиває міський простір за європейським принципом. Ошатні сквери, клумби, велодоріжки, скандинавський стиль в оформленні – це поєднання утеплення будинків і естетики міських вулиць. На кожному кроці – нові об'єкти і локації. З міським головою Шостки ми зустрічаємось на центральній площі міста, де саме створюють екстрім-парк для молоді. Микола Петрович, сьогодні дуже популярно у світі і в Україні в тому числі оцінювати рівень щастя людей, які живуть в тому чи іншому місці. Відчуття надзвичайно складне, відчуття щастя, але воно складається з маленьких елементів, і я не можу сказати, що ми всі щасливі в Шостці. Проблем залишається стільки ж, скільки і в всій Україні. Але от такі маленькі елементи ми намагаємося яким-то чином підтримати оптимізм. Тому що я глибоко переконаний, що життя продовжується, і другого нам життя ніхто не дасть. От такі елементи оптимізму, вони повинні бути. Ми знаходимося біля центральної сцени, і ми вже декілька разів рвалися провести концертик невеличких. Але там обмежують. І неправильно, що по всій Україні ставлять одні, майже по всьому світі. Що заборонить, це заборонить. Щось заборонили, щось дозволили. Ми все провели, не помінялось, не змінилося, не заразилося, продовжуємо далі працювати. Оцей оптимізм хочемо розкручувати в нас. Ми на цьому шляху. Микола Нога вперше був обраний міським головою Шостки у 2001 році. І після того громада переобирала його на цій посаді ще тричі. У 2006, 2010 і 2015 роках. Цілеспрямований, цінує кожну хвилину, конкретику і власне слово. Микола Нога здається суворим, але він справедливий і з добром та чуйним ставленням до людей. Де б не працював протягом свого життя, на першому місці – турбота про людину. У його кабінеті велика карта з межами Шосткинської ОТГ, а розповідь про Шостку уже як про центр територіальної громади. Учетверо збільшилась територія, у кілька разів населення. Головне завдання цієї реформи – забезпечити рівноправність усіх суб'єктів однієї спільної громади. І головне – змінити мислення людей. Ви ніби йшли на зустріч місто і село, да? Але сьогодні от село, яке було знедолене дуже багато років, позбавлене інфраструктури, сьогодні вони чекають такого, да, розвитку від когось. Ментально зовсім їм треба поміняти свою, якби, своє світосприйняття, тому що вони – це частинка великої громади. От як ви вважаєте, ну, я правильно думаю? Такою частинкою громади, яка об'єднує і міське населення, і сільське населення. Сільському населення буде підтягуватись до міського, а міське підтягуватись до сільського. Ось інтеграція оцих двох напрямків дадуть можливість перспективи розвитку, тому що увесь світ живе територіально. Це в нас ота система раніше, вона закривала всю країну, країна була замкнута, складно кудись виїхати. Закривалися міста, села і таке інше. Сьогодні йдуть процеси глобалізації. І ось у цьому напрямку йдуть реформи в Україні. І наша територіальна громада – це вже місто і п'ять населених пунктів інших. Сьогодні ми знаходимося в селі Ображіївка. Це саме класне село, тут саме активні люди живуть. Вони перші об'єдналися з нашого міста. Притом я завжди говорю, не Ображіївка приєдналась до міста і не Шостка приєдналась до Ображіївки. Це створена нова громада з новим підходом. Ось ми знаходимося на полі фермерського господарства «Трофімець». Ви бачите, яке жито, який добрий врожай. Це зовсім інший підхід в роботі. І в сьогоднішніх умовах треба більше звертати на населені пункти, от такі, як Ображіївка, як Погребки, як Остроушки, як Свірж. І це надзвичайно рекреаційна територія. Тут зовсім рядом Десна. Тобто Шостка тепер – це й Десна. Да. Якби не карантин, ми б вже створювали фестиваль деснянський, такі задумки в нас є. Але я думаю, що ми подолаємо ці всі негаразди, і ось сільський житель більш добрий, більш перспективний навіть. Він привик жити самостійно. Вона повинна відчувати, що це ось її місто, в місті всі заклади. А містянин, який живе на 9-му поверсі, повинен розуміти, що це поле – це разом з ним, що він може прийти і подивитися на це поле, він може організувати підприємницьку діяльність на цій території і таке інше. Тобто оце поєднання в перспективі дасть зовсім інші підходи в розвитку. Так живе весь світ.
перспективі наша територіальна громада Шосткінська повинна бути об'єднувати всі населені пункти Шосткінського району. Таких небагато в області, але ось наша така могутня в перспективі громада, де будуть, сьогодні в нас 5 фермерських господарств, а в перспективі їх буде 20, а їх повинно бути 50, як мінімум, на цій території фермерських господарств. Вони повинні бути різнопланові, з нової ініціативи, нові підходи. І впереді серйозна відповідальна робота. Робота для людей, які живуть на цій великій території, на самій півночі України. Добре до людини. Ось така перспектива. Шосткінський голова громади з гордістю розповідає, основа економіки сучасної Шостки – це розвиток індустріального парку «Свема», куди входять найвідоміші шосткінські підприємства – «Фармак», «Шосткінський елеватор» і 32 підприємства-супутники. Осередок науки у північній столиці Сумщини – Шосткінський інститут СумДУ. Він забезпечує науковий супровід виробництву, а бізнес-інкубатор – це платформа для ефективної підтримки малого бізнесу. Інститут був створений в 2001 році, і ідея ця належить якраз нашому міському голові Миколі Петровичу Назі. Тому саме завдячуючи йому існує в північній столиці цей інститут, Шосткінський інститут. Спеціальність наша основна – це хімічна технологія високомолекулярних сполук, хімічна технологія та інженерія. Окрім цих двох кафедр, є ще кафедра економіки і управління. Багато випускників взагалі Шосткінського інституту, і кафедри хімічної технології високомолекулярних сполук, і ще такої ведучої кафедри, як кафедра системотехніки, робототехніки. Вони працюють на території нашого міста. Багато хто з них є головними інженерами ведучих підприємств. Багато хто з них має пряме відношення до нашого IT-центру. Багато хто з наших випускників працює і на достатньо відомих підприємствах України і світу. Ми обов'язково приймаємо, наші науковці приймають участь в тих ідеях і в тих планах, які створюються нашою міською владою. Індустріальний парк в місті Шостка є найбільшим парком, реально діючим парком, в якому працюють великі підприємства, такі як «Фармак», «Шосткінський елеватор», а також є 32 підприємства-спутники. В індустріальний парк входять Шосткінський інститут Сумського государственного університету, а також бізнес-інкубатор. Бізнес-інкубатор є свого роду безплатною платформою для підтримки малого і середнього бізнесу. Там, де бізнесмени або починаючі стартапери можуть обратитися зі своєю ідеєю, навіть научною, може бути, ідеєю, в якому ми окажемо консультацію, підтримку і направимо в нужне русло. Крім того, у нас є програми пошуку інвесторів, тобто любая ідея, любой бізнес-проект може підтримуватися і фінансуватися. Ми працюємо по принципу Стенфордського університету, там, де є взаємопідтримка. Це наука, производство і власть. Тому тільки на основі вот цієї взаємопідтримки і виходить, собственно, розвиття бізнесу, плодотворне розвиття бізнесу. Я цим проектом займаюся вже 2 роки. Зараз ми працюємо з British Council. Ми участвуємо в конкурсах на фінансування наших стартаперів, на підтримку молодих людей, у яких є своя бізнес-ідея. І їм даємо можливість проявити себе, допомагаємо, як сформулювати ідею і як її преподнести інвестору. І непосередньо вони вже самі займаються розвитком і тоді вже борються за призи та фінансування їхнього бізнесу на денежний приз. Ви бачите перспективу в цьому направлінні, щоб далі його розвивати? Я вижу очень большую перспективу, поскольку бизнес-инкубатор находится на территории института. Сейчас современная молодежь более, скажем так, модернизирована под IT-технологии, IT-проекты, вот эти стартапы. То у нас есть такие возможности, столько молодых и перспективных людей, у которых есть свои идеи, свои проекты, и мы с удовольствием будем их развивать, поддерживать и направлять, щоб вони отримали фінансування і розвивали, собственно, в нашому місті, привлекали інвестиції, грантові, можливо, проєкти. Ми також способствуємо привлеченню грантових проєктів для молодих людей і для діючих вже проєктів, розвиваючих проєктів.
Микола Нога у своїй суті оптиміст. І тому про перспективи науково-виробничого кластеру, створеного у Шостці, він говорить впевнено і з непохитним внутрішнім переконанням. Індустріальний парк Свема – один із працюючих в Україні. Їх зареєстровано 16, і всі вони надзвичайно складно працюють, в тому числі і наш. І ми неодноразово звертались до уряду. От сьогодні я модерую питання про зустрічі з прем'єр-міністром або з Олегом Руським, якого призначили зовсім недавно віце-прем'єром. І він був у нашому місці, знає наші технології виробництва на підприємствах і таке інше. І ми розраховуємо, що держава розвернеться до цього питання зовсім з позитивом. Тому що увесь світ такі індустріальні парки працюють, а в Україні воно чуть-чуть пошевелилося і всі забули. Це надзвичайно непроста, скажімо так, система, але вона дає можливість науці перетікати у виробництво. І тому не випадково тут інститут. Інститут був раніше в центрі міста. Це нове приміщення, відремонтовано по самим сучасним технологіям. Тут електронна бібліотека, тут 300 комп'ютерів і таке інше. Тут самий скоростний інтернет, який тільки є. Тут 90 з лишнім відсотків викладачів мають навчальні ступені і таке інше. І основне не зациклюватися, що хтось кудись поїхав. От ми трошки по-іншому дивимося, як нам насаждають оттуда зверху. Виїхали, уїхали. Якщо талановита дитина поїхала працювати за кордон, це позитивно. Наші українці значно конкурентно здатніші, ніж інша молодь у других країнах. І вони там будуть брати кращі місця. Адже... Але ж тоді ми втрачаємо свій науковий потенціал. Зараз, подождіть, втрачаємо. Адже Маск запустив нову ракету, так? Зробив революцію взагалі. Взагалі, весь світ. А хто програму робив? Наші українці. Розумієте, наскільки наша молодь талановита, в тому числі і тут, і особливо талановита в напрямку IT-технологій і хімія високомолекулярних сполук. Таких фахівців, особливо по хімії високомолекулярних сполук, в Україні нема. Це єдиний заклад, який готує таких фахівців. Нас підтримує Міністерство освіти, Укроборонпром у цьому напрямку, розуміючи, що це не так просто. Від цього закладу залежить боєздатність нашої всієї України. Але ми не комплексуємо, якщо хтось поїхав за кордон. Хтось один уїхав, другий там повчився, приїде. Ми повинні навпаки розуміти, що весь світ став динамічний. І всі повинні рухатись. Не значить, що це погано. Він побуде там, хтось вернеться сюди. Але з 10, якщо один вернеться, він привезе сюди технології. І ми повинні створити умови кращі, ніж там. Для молоді, для вчених, для молодих фахівців. Отака напрямок, і це дасть змогу зовсім бути конкурентноздатними і на ринках не тільки в Україні, а і других. У нас живе зовсім інше населення, ніж в других містах. Воно більш динамічне, більш активне. У нас в окремі дні тисячу людей їде в одну сторону, тисячу людей приїжджає сюди. Наші, щоб ви от собі представляли, кинулися вивчати, наші працюють і в Одесі, наші працюють і в Києві взагалі дуже багато, в різних напрямках працюють. І це не проблема в сьогоднішніх умовах. Проблема минулого закритися, замкнутися і в собі когось держати, нікого не треба держати. Хай всі, хтось туди поїхав, хтось сюди приїхав, потім вертаються сюди, потім приносять ті технології, як в цих містах, у других підприємствах і таке інше. Завдяки цьому научному центру, який тут є, ми розраховуємо, що буде розвиватися. Індустріальний парк, будуть додаткові виробництва і не тільки реальний сектор економіки, буде розвиватися віртуальний сектор економіки. Це нове, це сучасне, це те, що, над чим працює весь світ. Ми привикли доганяти. От таке підприємство. В напрямку IT-технологій Україна займає одне з відомих місць в Україні, у світі. У світі, так. Розумієте? І в цьому ми повинні бути першими. І не копіювати ці західні країни, які вже це пройшли, а в IT-технологіях вони слабкіші від нас. Вони слабкіші, ми в цьому переконані, і на цьому ми стоїмо. Одним із провідних підприємств українського оборонного комплексу є Шосткінський казенний завод «Імпульс».
Сьогодні на унікальному підприємстві виробляють продукцію, якої реально потребують українські збройні сили. Підприємство з іноземними інвестиціями «Бельшостка Україна» демонструє зразок соціально відповідального бізнесу і працює за принципом «доступність для кожного». Ми є частиною міжнародної групи «Бель», котра відома по всьому світу як виробник якісних порційних сирів. Наша продукція відома по всій Україні, її люблять всі українські споживачі, як нашу відому «Весела корівка», котра визиває посмішку, визиває задоволення від споживання нашої продукції, так і наші тверді сири, це торгова марка «Шостка». Ми дуже тісно співпрацюємо з нашою міською владою, вони нас завжди підтримують, також як і ми їх. Ми надаємо робочі місця, ми являємося налогоплатниками у міський бюджет. На нашому підприємстві працюють більш ніж 350 співробітників нашої компанії, котрі об'єднані єдиною місією групи «Бель» – це відстоювати більш здорові та відповідальні продукти харчування для всіх. Інноваційні підходи до навчання, виховання і розвитку молоді у Шостці – серед пріоритетів міської влади. Триває реконструкція у Шосткинському ліцеї. Плитка, оновлена покрівля будівлі, утеплений фасад, встановлені нові вікна, двері до класів тепер прозорі, міняють підлогу і фарбують полімерними фарбами високого класу стійкості до стирання. Довгі роки проблемою ліцею була відсутність їдальні. Але тепер вона є, і залу прикрашає робота художника-абстракціоніста Василя Кандінського. Якщо говорити про початкову школу, то два класи працюють за програмою розвитку дитини «Інтелект України» і один за технологією «Росток». Ми працюємо в цьому напрямку вже понад 20 років. А «Інтелект України» взяли, так би мовити, на озброєння, це другий рік поспіль. З 8 класу починається допрофільне навчання, а з 10-11, за новим законом про освіту, вже буде 12 клас. Це у нас профільне навчання, зокрема, це математичний профіль, економічний профіль і хіміко-біологічний профіль. Наші учні є активними учасниками і переможцями різних науково-дослідницьких проєктів, олімпіад, конкурсу науково-дослідницьких робіт МАН. Останні близько 10 років саме наш навчальний заклад займає перше місце в області за кількістю перемог на обласних олімпіадах з навчальних предметів. В цьому році, наприклад, 29 наших учнів стали переможцями третього етапу, тобто обласного етапу олімпіад з базових дисциплін. А Храмченко Анатолій, учень 11 класу, посів 4 місця на обласному етапі, найбільшу кількість місць в області. 2 роки поспіль наш учень Берлінський Ярослав займав перше місце на всеукраїнському 4 етапі з історії. Романько Микіта, учень 11 класу, 3 роки поспіль займав 2 місце на всеукраїнському етапі олімпіади з хімії. Триває реконструкція нашого навчального закладу. Вона триває з 2017 року. Це проєкт ДФРР і міська рада спільно. Також зроблено спортивний майданчик новий. Він складається з 2 таких частин для заняття силовими видами спорту, а також футбольно-баскетбольна площадка, сучасна така європейського зразка. Школа будується по програмі президента України, і тут будуть втілюватися саме сучасні технології, як у будівництві, так і в освіті. Нашій фірмі более 60 лет. Она работает на рынке строительных услуг и ремонтов. Сейчас мы выполняем работы по ремонту школы. Работы выполняются качественными материалами. Я думаю, что детям в этой школе, когда полностью мы закончим ремонт, будет комфортно и будет очень хорошо учиться. И они все будут учиться только на высокие баллы. А крім того, у Шостці як ніде дбають і про історію. Тут створений і діє унікальний музей «Родинна пам'ять». Меморіальний музей уродженця Ображіївки, тричі героя Радянського Союзу Івана Кожедуба, експозиція якого вражає рідкісними експонатами. Були відроджені краєвідчий музей, був построєний музей Кожедуба з діорамою. Встановлені 2 клуби шикарних, значить, Жданова, тепер в Парку Свободи, образувався центр сучасного виховання. Буквально в минулому році закінчили ми 3D-кінотеатр. В общем, дуже багато роботи такої іменно творчої, для того, щоб творчество не тільки там, допустимо, населення, але і починаючи з дитячого віку, чоловік розвивався всесторонньо.
Шосткінський арт-центр – одне із найулюбленіших місць для городян. Тут зуміли із занедбаного приміщення створити відкритий і, що важливо, цікавий для всіх жителів громади творчий простір, можливостям якого заздрять навіть у містах-мільйонниках. З приходом Ніколая Петровича Нагія в 2000 году мы сразу, значит, с ним начали смотреть на это здание и постоянно с ним заниматься. И на протяжении, наверное, 5, а то и 7 лет и мы делали потихоньку капитальные ремонты значит, этих помещений. То сети, то крышу, то стены, то окна. И потихоньку целенаправленно, значит, его возрождали, значит, и вот возродили его. Значит, отметили мы уже третий год открытия нашего, значит, этого центра. Центр был создан для того, чтобы в городе, идея сама центра такова, чтобы создать среду творческую людей, энтузиастов, фанатиков, будем говорить, которые бы могли общаться где-то, вот, передавали свои какие-то определенные мысли, свои навыки, вот, но в то же время в этой среде, чтобы и приобщали жителей города, и поднимали их некультурный уровень в общей массе, вот. Ну, естественно, к этому процессу подключились дети, наши школы, у нас очень хорошая, великолепная школа искусств, вот, Юрий Лоза ее возглавляет, директор, очень хороший преподаватель рисования, музыки. Вот. Поэтому и наши выпускники уже вот в прошлом году поступили в Харьковский академию художеств. Здесь у нас очень много кружковой работы, прикладного, обычного рисования. И Николай Петрович всегда говорит, это воспитать поколение, это вложить деньги. Ну, я понимаю, надо латать дороги, надо красить бордюры, надо делать освещение и прочее, прочее. Но самый ценный продукт нашей жизни и вообще семейной жизни, даже в любой семье, это ребенок, в которого надо вложить средства. Его надо обязательно научить рисовать, обязательно научить его петь, танцевать, значит, играть в баскетбол, играть в футбол и общесторонне его развивать. Вплоть до того, что языки, значит, какие-то другие елементи цього образування. І от це було поставлено в основу угла. Торік у травні свій вернісаж із 26 робіт представив у Шосткінському арт-центрі один із найвідоміших художників України і світу – Борис Єгіазарян, який за рейтингом Асоціації галерей України у топ-20 кращих художників України. А його роботи знаходяться у відомих музеях України та світу і в приватних колекціях. Я писал в Фейсбуке, что Киеву бы позавидовать таким выставочным залом, такому арт-центру. В Шостку вписались. Здравствуйте, как раз про вас рассказываю, как мы познакомились, как вы меня запросили на выступ, я очень рад. Творче серце Шостки створене, живе і працює, у тому числі і на честь іншого видатного митця. Натхненником арт-центру став народний художник України Віктор Іванович Ковтун. Саме тут знаходяться понад 200 його робіт. Минулої суботи, що була нещодавно, 12 липня, він подарував нам ще 50 своїх нових робіт. Для нас це неоцінений скарб, ми дуже вдячні. Тут проводяться не тільки персональні виставки українських художників, а також міських художників, які мають змогу представити свої роботи, поділитися своїм талантом, провести мистецькі пізнавальні бесіди з глядачами та проявити себе у творчості. Також тут проводяться фотовиставки. У нас є мультисервісна зона, в якій дітки можуть пофарбувати різнокольоровими фарбами. Також у нас є спін-арт. Діти зможуть зробити картину власними руками. Приходять в гості міста, творчі люди. Творчих планів багато і буквально через місяць ми плануємо дві нові виставки від Київської дирекції художніх виставок. Плануються дві великі та масштабні виставки, які будуть проводитися у нас. Ми довго гуляємо залами арт-центру і відкриваємо майже таємничі творчі локації, де із захопленням виявляють свої таланти юні шосткинці. І самі поринаємо у дитячий захват створити красу своїми руками. А далі нові вже природні дива, біля яких також думки і праця.
Мальовнича природа Поліського краю півночі Сумщини варта того, аби розвивати напрям рекреації. Одна із задумок Миколи Ноги – створити садибу зеленого туризму. З цією метою в Ображіївці відроджують традиційне поліське подвір'я з побутом і стравами. А також запрошують уже сьогодні відвідати Поліські Мальдіви. В цьому році ми разом з Миколою Петровичем розпочали і намагаємося розвивати зелений туризм на території нашої громади. Як ви бачите, наше село прекрасне, чудове. У нас дуже багато гарних, красивих міст, де можна відпочивати. Сьогодні ми побули на тому місці, де ми робимо екохату для наших туристів. І будемо розвивати цей туризм. Якщо ми все це зробимо прекрасно, до нас будуть їхати люди, відпочиваючи з інших міст, а може навіть із нашої столиці України, Києва. Це улюблене місто відпочинку не тільки наших жителів села, а й міста Шостки і других районів. До нас також приїжджають сюди відпочивати дуже багато. У Шостці ми опинились у чудовому мальовничому місці, і я для себе зразу назвала цей ставок «Поліські Мальдіви». Пісочок, чиста вода, тепла, вся природа, вся краса і весь відпочинок саме тут, під рідним небом. Шостка – одне із небагатьох міст на Сумщині, що має пряме сполучення зі столицею України Києвом. Міський голова спільно з керівництвом Південно-Західної залізниці електрифікували цю ділянку і запустили прямий і регулярний рейс електропоїзда «Шостка-Київ». У листопаді 2018-го у Шостці відкрили 3D-кінотеатр, а роком раніше створили 3D-проєкт «Шостки майбутнього». Якою буде Шостка 21-го століття – це залежить від часточки душі, серця і праці кожного жителя міста і всієї нової великої шосткінської громади, переконаний Микола Нога, який сприймає Шостку не тільки як її очільник, а й як людина, що усім серцем любить своє місто і його жителів. Шостка – дуже просторе і відкрите місто, а ще зелене, квітуче, чисте і дбайливо доглянуте. Відповідно до генерального плану, з часом тут з'являться і сонячні електростанції, і неодмінно нові сквери, парки, житлові мікрорайони, спортивні й творчі локації, які створюють ауру омріяного щасливого міста зі щасливими жителями. І саме про це так мріє його голова. Шосткінці кілька разів обирали вас міським головою. Які шосткінці і якою ви бачите Шостку? Я працював, ви знаєте, на декількох територіях, але шосткінці саме активні і саме прогресивні. Ось завдяки цьому ми і розвиваємось. Наше завдання – побудувати дороги, дати швидкісний інтернет, населені пункти. І тут піде розвиток. Піде розвиток краще, ніж на інших територіях. Ми повинні бути першими, ми повинні бути самоактивними. І будемо такими.